Нашу розмову хотілося б розпочати із оперативної ситуації. Про що можете розповісти нині? Ну, з того, що можна говорити, ситуація дуже важка. Постійно йдуть обстріли, росіяни пробують штурмувати. Ну, знову ж таки, всі їхні штурми закінчуються доволі таки плачевно для них. І у них, на жаль, з того, що на сьогодні, на ранок вже можна говорити, у них є, на жаль, мікроскопічні, але просування, але все те, я вже неодноразово казав в вашому ефірі, все те досягається над важкими зусиллями, і вони просто валюють купу ресурсів в це. Ну, в принципі, тактика їхня не міняється. Тупо завалювати, не сказати, що тілами, але артилерію завалюють постійно. Пане Костянтине, спілкуючись з бійцями з різних підрозділів на різних напрямках, неодноразово доводилося чути, що часто окупанти створюють самі собі проблеми, руйнуючи ті чи інші будівлі, повністю знищуючи, перетворюючи там будинок або якусь споруду в просто купу сміття. Вони не можуть, навіть коли приходять туди, не можуть там нормально закріпитися. Чи схожа ситуація і в зоні вашої відповідальності, і наскільки зараз активно використовують росіяни каби на вашому напрямку, тому що, знову ж таки, біля Часового Яру та й таки північ Харківщини, там це відбувається регулярно. Стосовно того, що вони самі собі створюють проблему, вони її створили, коли вперше залізли взагалі на територію України в 2014 році. Їх ніхто сюди не звав, цих придурків. Стосовно, продовжується цю тему, така я вам ще 2-3 місяці тому казав, що вони за що боролись, на той напоролі. Це випалюють в Київському напрямку, а потім їхнім же штурмовичкам, смертникам нема де закріпитися. З приводу кабів, да, постійно застосовують, тому що вони побачили ефективність цієї тактики на Авдіївському напрямку, ті ж самі на додачу до неї малі піхотні групи, опрацювання кабами, вони їх активно застосовують, тому що це їм давало там результат. Так само вони покрали нашу тактику і нашу ідею, я маю на увазі українських захисників по використанню дронів. Також їх активно використовують, зокрема, тут у нас ведуть аеророзвідку, фіксують якісь пересування, чи виявляють опорні пункти, вогневі точки, потім туди або скеровують свою артилерію, або авіація туди їхня залітає, я маю на увазі, в ту точку скидає бомби, або бронетехніка їхня виїжджає, починає обстрілювати. Вони і самі там своє застосовують, і у нас крадуть, але, в принципі, це, ну, така дзеркальна ситуація, всі один в одного вчаться на полі бою, в цьому немає нічого зазорного чи злочинного, всі один в одного трошки так підкрадають якісь вдалі тактичні ходи, але вони там, ну, знову ж таки, теж поступово втрачають свої переваги, тому що воно вже, ну, стає зрозуміло, прогнозовано і викликає необхідність пошуку нових тактичних ходів. Пане Костянтине, на початку нашої розмови ви зазначили, що окупанти здебільшого продовжують свої м'ясні штурми. Також варто згадати, що партизанський рух теж говорив днями буквально про те, що на Запорізькому напрямку 38-ма окрема мотострілецька бригада РФ зазнала 95% втрат особового складу. І от розуміємо, що втрати окупантів величезні. І чи продовжують окупанти підтягувати резерв на Запорізький напрямок? Що це за бригади і підрозділи здебільшого? Дивіться, стосовно 38-ї бригади, як би там не було, але, зокрема, хочу сказати, що її снайпера дуже багато шкоди і урону наносили нашим побратимам. Тут треба казати відверто і об'єктивно саме цієї мотострілецької бригади. Стосовно озвучених цифр втрат, ну, я не математик, мені складно, я не маю списків загиблих сібра. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що не обов'язково бригада була 100% укомплектована по штату. Те, що вони підтягують сюди, да, постійно проводять ротації, деякі підрозділи, ми з вами вже обговорили, вони виводять на поповнення. Тут вони були розмотані конкретно. Але костяк російських окупаційних військ, він не змінюється з перших місяців повномасштабного вторгнення. Це 58-ма загальна військова армія, це і підрозділи з Північного Кавказу, це і бойовики з російської військової бази в Південній Осетії, в Абхазії. Це, починаючи з 23-го року, з літа, це
мотострілецькі полки новосформовані з Підмосков'я і з Московської області. Це десантно-штурмові підрозділи, до яких іноді пристьовують мотострілків, роблять їх з них десантники, але насправді то ніякі не десантники. Плюс те, що вони тут сформували саме тут на Запорізькому напрямку нові десантно-штурмові підрозділи, якби, і плюс вони ще поступово тут і підтягують, і у них є полігони підготовки особового складу, і розгорнуті пункти вербування в Росгвардію, і в російську армію. Є всякий та казачий, добровольчий, ополченочний зброд, ну і плюс тут іноді заїжджають групи спецпризначення, які вони використовують, зокрема, для розвідки, для виявлення наших позицій, для підтримки їхніх штурмових підрозділів.